Жодної наради у мерії без боротьби з електросамокатами. Міський департамент транспорту домовився із власниками відповідного бізнесу про додаткове обмеження швидкості у пішохідних зонах до 12 км на годину. Минулого тижня мова йшла про 15 км, на які мають бути запрограмовані пристрої. Була проведена ще одна нарада. Ми домовилися, так як у нас була запропонована впровадження пішохідної зони, обмежити ще більше швидкість в пішохідних зонах до 12 км на годину. Тобто це швидкість такого бігущої людини. І ми провели аналіз пригод, які були за останній тиждень. Коли ми це зробили, не було виявлено жодного там происшествия. Нагадаю, спочатку чиновники мерії скаржилися, що в них недостатньо повноважень для вирішення проблем. Однак після низки ДТП за участю електросамокатів, зокрема на трасі здоров'я, почали діалог з бізнесом, який погодився знизити швидкість самокатів, враховуючи паркові та пішохідні зони міста.